тут була зелена зона. По суті, єдина, де ми могли з дітками гуляти. Тому що в нас в мікрорайоні, подивіться, який він забруднений. Тут об'їзна, тут залізна колія, там у нас потужна газова заправка. Близько 50 мешканців навколишніх будинків вийшли на вулицю Довженка. Таким чином, протестуючи проти зведення під вікнами їх квартир сучасного магазину автозапчастин з автомийкою та міні-баром. Обурені тернополяни стверджують, в один день без їхнього відома вирізали близько 30 дерев. 30 дорослих дерев, ну, дуже багато саджанців, дуже багато кущів лежали просто зрізані, порубані. Ну, звичайно, серце кров'ю обливалось. Ми не могли нічого зрозуміти, в чому справа. Значить, це якесь було таємне рішення. Мешканка будинку пані Оксана каже, якщо ж під вікнами побудують автомийку, то дихати взагалі не буде чим. Взагалі ніхто не проінформував, що це таке має бути. Я вважаю, що якщо якісь такі шкідливі, будь-що шкідливе будується попри будинки, повинно бути якесь голосування, люди мають про це знати і вони мають погоджуватися або не погоджуватися. Це ж не будується будинок, садочок чи школа. Один із мешканців, пан Віталій, каже, що будівництво мийки є незаконним, оскільки ділянку міська рада віддала під торгівлю. До сих пір в державному кадастрі не змінено цільове призначення земельної ділянки. Це під торгівлю. Автотехсервіс, автомийка – це не є торгівля. Забудівник не розуміє, з чого піднявся бунт. Мовляв, торгівля і автомийка – це одне і те ж саме. По даній земельній ділянці я отримав всі документи, тобто містобудівні умови та обмеження. Я пройшов експертизу, я задекларував даний об'єкт в ДАБІ і я офіційно приступив до будівництва. Забудівник каже, що готовий на компроміси, але від будівництва автомийки відмовлятись не збирається, бо набрав кредитів. На сьогоднішній день, враховуючи оці зібрання, ми готові йти на якісь предметні розмови з людьми. Тобто ми готові переглянути цю проєктну документацію, так як пан Віталій запропонував, можливо, зробити закриті бокси. Ми готові і на це. Ми готові допомогти домкому, посадити дерева, зробити дитячі площадки. Сьогодні ці люди прийшли досить мирно налаштовані. Прийшли з людиною обговорити і почути конкретні пропозиції. Якщо конкретних пропозицій не буде, буде перекриття вулиці по відповідному пішохідному переході.